Євген Корнієнко служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. У 22 його призвали до війська під час першої хвилі мобілізації. За плечима вже була строкова служба, а в зоні АТО Женя пробув 5 місяців. Він брав бої в Артемовське, потім Красний Лиман, Шахтюрськ. І після Шахтюрська вони йшли, половина людей йшла на Саур-Могилу, а їх відтягнуть сили, щоб зачистити Углегорськ. Після зачистки міста Углегорськ російські війська накрили їх мінометним обстрілом і гранатометним, і вони попали під обстріл, і загинуло 11 чоловік, і 39 було ранено. Після загибелі сина Анатолій Корнієнко сам пішов до військкомату проситися в синову бригаду. У десант беруть лише до 40, та Корнієнку вдалося переконати, що у 58 років воювати спроможний. Відтак 5 років прослужив у 95-й. Пройшов комісію з горем пополам і попав у перший батальйон 25-ї повітряно-десантної бригади. Почав служити з 19-го. Грудня 2014 року і закінчив 22 листопада 2019 року. Увесь цей час Анатолій Корнієнко намагався довести, що його син загинув через російську агресію. Близько року збирав необхідні документи і майже 3 роки справу розглядали в індустріальному райсуді Дніпра. Серед доказів – медичний висновок щодо причин загибелі та документи, що підтверджують обстріл. Рішення на користь батька. Це по судах був дуже довгий шлях. Ну, поки збирали ж документи, поки всі ж ті відео, СБУ, що ну, Путін що сказав, вести війська, Крим. Ну, поки зібрав все. І потім один суддя помінявся, другий, потім третій суддя взагалі не хоче приймати, тому що, ну, коротше, як вам сказати, немає судової влади, яка б захищала українця. Правозахисниця Марина Кіптіла, яка допомагає пану Анатолію із позовом, зазначає, в Україні взагалі відсутній механізм стягнення такого відшкодування з іншої країни. Та й саме рішення районного суду не дає підстав вимагати компенсацію від держави-агресора. Тож на черзі звернення до Європейського суду з прав людини. В даному випадку необхідно звертатися безпосередньо до Європейського суду у зв'язку з порушенням, по-перше, статті 2 конвенції – це право на життя. Та також будемо зазначати про порушення статті 3 конвенції, оскільки це заборона катування у зв'язку з тим, що для батька це дійсно дуже важка втрата. Адвокатка Юлія Полєхіна розповідає, схожі звернення громадяни України вже подавали, але рішень поки немає. Такі звернення, переконана Юлія, корисні для держави в контексті встановлення історичної правди. Документування порушень прав людини – це в першу чергу йде не розслідування, це саме фіксація вже існуючих порушень для історичної правди. Тобто ми маємо це знати, ми маємо це розповсюджувати, ми маємо про це говорити, не прощати. І люди, які винні в цьому, мають бути покарані. Це буде в майбутньому, але це буде. Розмір компенсації має визначити Європейський суд з прав людини. А батько загиблого десантника зауважує, не так важлива грошова компенсація від держави-агресора, як встановлення справедливості. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.